П'ята черга мобілізаційного розгортання наступила у нас зразу вже після четвертої продовження. Тому, я кажу, зараз ми виконуємо її, як ви знаєте, вже два дні у нас розпочалися поставки мобілізаційних ресурсів, закінчився процес оповіщення збору і поставки. Зараз триває подача мобілізаційних ресурсів. У нас випало завдання поверх 700 військовозобов'язаних. Якщо четверта хвиля в нас тривала 90 діб, то це буде тривати 60 діб. От, на нас призвано родичів, посадовців, органів державної влади 2 чоловіка, головів, секретарів сільських рад 8 чоловік, депутатів сільських, міських рад 15 чоловік і працівник апарату Верховної Ради 1 чоловік. Необхідно артилеристи, необхідно кулеметники, необхідні гранатометники, танкісти, механіки-водії, БМП, розвідники. Дане рішення було прийнято на Раді оборони області, щоб залучити безробітних. Нами було організовано взаємодія з центрами зайнятості. Військові комісаріати були надані списки. Всього 3600. От, було надано списки на 3600 осіб віком від 20 до 60 років. Наразі з даного переліку нами мобілізовано 28 чоловік.